Перед переглядом цього відео хочу висловити подяку інтернет-магазину Pixophone за наданий мені семпл смартфону Pixel 9. У хлопців є власний інтернет-магазин, в якому вони і продають смартфони Google Pixel і не тільки. Перед вашими очима з'явився QR-код їх телеграм-каналу. Якщо хочете бути в числі перших покупців Google Pixel 9, обов'язково підписуйтесь. Хелло, народ! Ну що, я вам обіцяв, що я піду далі. І після знайомства зі смартфоном Pixel 9 Pro XL, а це, нагадаю, був ексклюзив, я дістав смартфон Pixel 9. Без усіляких там префіксів, це звичайна модель, яка теоретично має прийти на зміну Pixel 8 і вбити майбутній Pixel 9a. Але це не точно. Коротше, це буде найпростіший і найдоступніший смартфон з усієї 9-ї серії. Але справа в тому, що за своїми габаритами та загальним зовнішнім виглядом, він майже не буде відрізнятися від Pixel 9 Pro. А я вам нагадаю, що цього року на нас чекає цілих 4 моделі Pixel 9 замість звичних двох. А саме, базовий Pixel 9, про який ми сьогодні і будемо більш детально говорити, потім Pixel 9 Pro, далі Pixel 9 Pro XL і Pixel 9 Pro Fold. Тобто це такий собі народний варіант, який ми сьогодні будемо порівнювати з iPhone 15 Pro, Galaxy S22 і Pixel 9 Pro XL. Тож давайте, дорогенькі мої, пристібніть паски безпеки, обов'язково налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте поставити вподобайку, обов'язково підпишіться на наш канал, якщо ви не зробили цього раніше, а я починаю. Але перед цим, дорогенькі мої, хочемо розповісти за наш інтернет-магазин AndroPrice Україна, в якому продається багато всілякого цікавого. Найбільше звертаю вашу увагу саме на вживані смартфони. Сюди входять і андроїди, і айфони. Це той самий випадок, коли можна купити собі флагман за півціни. Жоден новий смартфон за ті самі гроші не зрівняється з ними ні за технічними характеристиками, ні за загальними відчуттями від матеріалів корпусу і так далі. Тож, друзі, у нашого постачальника є величезний асортимент від смартфонів Realme до OnePlus і iPhone. А ми, своєю чергою, даємо гарантію від свого магазину. Тож можете бути впевненими, що для вас підберуть найкращий варіант. Ще раз QR-коди перед вашими очима, також будуть окремі посилання в описі. Вдалої вам купівлі, а зараз ми повертаємось до смартфону Google Pixel 9. І перше, про що я хочу вам розповісти, він набагато компактніший за версію Pixel 9 Pro XL. І можете бути впевненими, що модель 9 Pro так само буде набагато компактніша за версію XL. Але назвати його повноцінним компактом я все ж не можу, бо якщо робити порівняння, припустимо, з iPhone 15 Pro, то ви можете бачити, що по ширині вони плюс-мінус однакові, ну, Pixel 9 трошечки більше, ось, а якщо порівнювати їх висоту, ми бачимо, що Pixel суттєво вище за iPhone 15 Pro. Те саме стосується і флагмана від компанії Samsung. Не дивлячись на те, що S22 це не останній флагман від корейців, за своїми габаритами він плюс-мінус такий самий, як і S23 і S24. Тож ситуація тут точнісінько така сама, як і з iPhone 15 Pro. Вага у нього відчутно менша, ніж у Pixel 9 Pro XL, однак більша, ніж, припустимо, у Galaxy S22 і у iPhone 15 Pro. Хоча от з айфоном різниця не така вже й суттєва. Наступний момент, який кидається в очі, це величезний блок камер. Коли я оглядав модель Pixel 9 Pro XL, я вважав, що він такий величезний за рахунок того, що він отримав перископний модуль. У цього ж смартфона його немає. Але основна камера і на ширококутно у нього точнісінько такі самі, як і у Pixel 9 Pro XL. Це до того, що не дивлячись на те, що у нього немає просунутого набору камер, висота його п'єдестала така сама, як і у Pixel 9 Pro XL. І, як на мене, це доволі дивно, не знаходите? Також тут немає датчика вимірювання температури. Залишився тільки датчик вимірювання балансу білого і додатковий мікрофон. У мене на огляді смартфон в кольорі Obsidian, ще буде три інших. Рожевий, зелений і порцелян. До речі, в мої руки також потрапив чохол до цього смартфону. Я не знаю, чи буде мати такий самий форм-фактор оригінальний,
оригінальний чехол, однак ви зможете прямо зараз подивитися, яким чином можна захистити такий величезний блок камер. Ось як це виглядає, і якщо до захисту у мене немає жодних питань, то до зовнішнього вигляду вони точно є. Але це 100% вирішує питання з пилом, який постійно забивається під цей блок камер. Ще один момент, про який ви обов'язково маєте знати, Pixel 9 не отримав матової скляної задньої кришки. Вона тут глянцева і дуже сильно збирає відбитки пальців. Нагадаю, що Pixel 9 Pro XL отримав матову задню кришку. І швидше за все, Pixel 9 Pro також отримає матову задню кришку. Натомість, замість глянцевої, непрактичної металевої рамки, Pixel 9 отримав матове покриття. Отаким чином вони помінялися місцями з версією XL. І єдине питання, яке виникає у мене в голові, невже не можна було зробити все ідеально? Тобто, щоб і тут була матова поверхня, і матова рамка, і тут, щоб було так само. Навіщо оцей глянець, я не розумію. Смартфон не має підтримки карт пам'яті, все, що сюди можна встановити, одну нано-сім-карту. А для користувачів буде доступно два варіанти пам'яті, на 128 ГБ і 256. Тепер, що стосується його екрану. По-перше, він повністю плаский, так само, як і в айфонах. По-друге, товщина рамок навколо його дисплею точнісінько така сама, як і в iPhone 15 Pro. І я не можу сказати, що це рекордно низькі показники. Припустимо, в доволі старому Galaxy S22 рамки набагато тонші. І ви зараз можете бачити це перед своїми очима. Однак, вони повністю симетричні і в цілому це виглядає доволі симпатично. Тобто, до товщини рамок у мене немає жодних претензій. Підбиваючи підсумки стосовно його зовнішнього вигляду, скажу я вам, що він мені подобається набагато більше за попередника Pixel 8. Єдине, що мені не подобається, це величезний п'єдестал, який треба буде якось захищати за допомогою там таких чохлів чи не таких чохлів. Коротше, цей п'єдестал виглядає як інородне тіло. До всього іншого у мене не нуль питань. Так, я розумію, що він став максимально айфоноподібним, однак я не бачу в цьому нічого поганого, бо за ергономікою і іншими параметрами він дуже крутий. В попередньому відео Pixel 9 Pro XL я бачив багато коментарів по типу того, що ти тримаєш в руці болванку, цей смартфон навіть не вмикається, він не справжній. Друзі, він справжній, однак це інженерний семпл. Звісно, що тут не відображається інтерфейс, але він вмикається ось і просто чекає на прошивку. І я радий, що компанія Google змогла прослідкувати хоча б за цим. Однак, прямо сьогодні вже відомі всі технічні характеристики цих смартфонів. Те саме стосується і фірмових фішок. І я вважаю, що цього вже достатньо за 2 тижні до офіційного анонсу. І якщо хтось буде мені писати в коментарях, що мат отакий семпл на руках це ні про що, тоді ви геть нічого не розумієте в тому, як працює блогінг. Але це був такий невеличкий відступ, щоб мене потім ніхто ні в чому не звинувачував. Тож давайте продовжувати. Діагональ дисплею цього смартфона складає 6,24 дюйми. Роздільна здатність Full HD+, частота розгортки 120 Гц. Максимальна яскравість, принаймні за попередньою інформацією, має складати 1800 ніт. Я гадаю, ви пам'ятаєте, що спочатку цього відео я казав, що моделі Pixel 9 і Pixel 9 Pro будуть мати майже однакові габарити і однаковий зовнішній вигляд. Однак у Pixel 9 Pro має бути трохи більше дисплей і трохи більше роздільна здатність. І зватися його дисплею буде Super Actua, а тут просто Actua. Тобто версія Pro має отримати більш просунутий дисплей, ніж тут. Що стосується потужності заліза, тут теж є невеличка різниця. В той час, як версія Pro отримує 16 ГБ оперативної пам'яті, цей красень отримав 12 ГБ оперативної пам'яті. І тут максимальна модифікація 12256, а там буде 16512. Однак процесор у них однаковий, Tensor G4, за який я більш детально розповідав в огляді смартфона Pixel 9 Pro XL. Якщо коротко, він буде потужніше за попередній чип Tensor G3 приблизно на 10-15%. Основний акцент за попередній
попередньої інформації, виробник буде робити на енергоефективності, а не на потужності. Швидше за все, це трохи перероблений чіп Exynos 2400 від компанії Samsung. Для комфортної роботи інтерфейсу його має вистачати з головою, однак це не найпотужніше рішення, яке є сьогодні на ринку. Тобто цей чіп за своєю потужністю буде програвати навіть сьогоднішньому Snapdragon 8 Gen 3. По камерам тут наступна картина. Якщо у версії Pro вони повністю ідентичні, то у звичайної дев'ятки основна камера така сама, як і у версії Pro, на ширококутна така сама, як у версії Pro. Перископної камери тут взагалі немає, і фронтальна камера тут від попередньої серії Pixel 8. В той час як прошки отримали новий модуль з роздільною здатністю 42 мегапікселі. Перейматися з цього приводу я точно не бачу сенсу, бо фронталка навіть у попереднього покоління була непогана. Ось перископний модуль потрібен далеко не всім, тобто все, що зробила компанія Google, це дала людям право вибору. Якщо ти хочеш собі компакт з навороченими камерами, купуєш собі прошку. Якщо тобі все це не потрібно, бери собі звичайний Pixel 9 і радій життю. Продаватися Pixel 9 буде прямо з коробки з 15-ї версії Android. Також виробник обіцяє 7 років оновлень зеленого робота, тобто 22-й Android він точно отримає, і 7 років патчів безпеки. Тобто взяв у цей пристрій і на 7 років взагалі забув про інші апарати. Що стосується додаткових фірмових фішок, вони тут мають бути такими самими, як і у версії Pro. Тобто сюди мають завести супутниковий зв'язок, просунути роботу SOS за допомогою окремої функції, вбудований голосовий помічник Gemini, який буде працювати постійно на рівні системи, так само, як це реалізовано в iOS 18 з Siri. Функція Circle to Search, AdMe, Pixel Screenshots і Studio. Як працюють більшість з цих функцій, я вже розповідав в огляді Pixel 9 Pro XL. А про те, що не розповідав, ми дізнаємося більш детально вже після самої презентації. Тобто по залізу сьогодні відомо абсолютно все. Однак всі ми знаємо, що залізо – це не історія про Google Pixel. Головне в смартфонах Google Pixel – це саме програмне забезпечення. І я вважаю, що попри величезну кількість витоків, ми все одно маємо дочекатися презентації і ознайомитись з новою функціональністю більш детально. З того, що я ще не розповів, це час автономної роботи. Pixel 9 має отримати такий самий акумулятор, як і Pixel 8, а саме ємністю 4575 мАч, і це дуже мало. Якщо Pixel 9 буде жити так само, як і Pixel 8, то це повне фіаско, тому що я користувався 8 пікселем протягом півроку і скажу я вам, що його батарея – це справжнє лайно. Так само, до речі, як і в iPhone 15 Pro, і у Galaxy S23, і S24, і у всіх інших компактів. Окей, давайте скажу пару слів стосовно очікуваної ціни і будемо з вами розходитись. За попередньою інформацією, Pixel 9 будуть продавати за 799 євро в Європі. В Америці це буде або 699 баксів, або теж 799. Я вважаю, що за ці гроші, враховуючи його технічні характеристики, апарат дійсно гідний. Мені подобається, як компанія Google попрацювала над зовнішнім виглядом. Так, при цьому вона постійно дивилася в бік Apple. Але яка, врешті-решт, для кінцевого користувача різниця? Я вважаю, якщо воно виглядає гарно, а тим більше ще й приємно лежить в долоні, всі від цього тільки виграють. Друзі, всім вам щиро дякую за перегляд, а у мене на цьому все. Не забувайте ставити вподобайки, підписатись на канал, якщо не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Побачимось! Друзі, прошу вас, не розходьтеся. Прямо зараз ми проводимо розіграш смартфону iPhone 15 Pro. Все, що треба зробити для того, щоб прийняти участь, задонатити мінімум 300 гривень на допомогу ЗСУ. До нас звернулися хлопці зі східного напрямку, і прямо зараз їм конче необхідна просунута система РЕБ для того, щоб боронитися від ворожих FPV-дронів. Сума, яку ми маємо зібрати, 405 тисяч гривень. І я впевнений, що для нас з вами це не проблема. Тим більше, коли на кону стоїть новенький смартфон iPhone 15 Pro. Пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше шансів у вас буде на перемогу. Умовно, вартість одного квитка становить 300 гривень. Якщо ви купите 10 квитків, у вас в 10 разів збільшуються шанси на перемогу. Давайте подивимося звернення від наших бійців, після чого я вам покажу звіт від переможця попереднього розіграшу смартфону iPhone 14 Pro Max і будемо розходитись. Бажаю здоров'я. Ми бійці 403-го окремо стрілецького батальйону.
Звертаємося до вас, глядачі та підписники каналу Андронюс, проханням про допомогу. На даний момент ми виконуємо бойові завдання на Донецькому напрямку, і нам дуже необхідні деякі речі. Це в першу чергу РЕП мобільний для захисту наших транспортного засобу від ворожих дронів, а також мобільна станція інтернету Starlink для автомобіля, тому що без зв'язку зараз ніяк. Тому, якщо зможете, допоможіть, кожна гривня – наш ваш крок до перемоги. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Ну а що стосується переможця попереднього розіграшу, він замість смартфону iPhone 14 Pro Max обрав грошовий приз розміром 44 тисячі гривень. Ми йому їх переказали, він нам написав слова подяки і на цьому все закінчилось. Друзі, посилання на банку та реквізити карти я залишу в описі. Слава Україні, слава вільному народу, слава нашим захисникам, разом до перемоги!